Верховна Рада ухвалила зміни до закону про митний тариф України. За таке рішення у сесійній залі проголосували майже всі народні обранці. Це один із так званих євроінтеграційних документів, які потрібні для підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Зокрема, документ передбачає приведення законодавчої бази України у відповідність до норм міжнародного права через створення митного тарифу. В його основу буде покладено нову версію української класифікації товарів зовнішньоекономічної діяльності, переконують депутати. Змінами також передбачено зменшення ставок ввізного мита. Закон набуде чинності 1 січня наступного року. Мова йде про три позиції. Перше – зменшення повних ставок ввізного мита по всій редакції митного тарифу. Це зроблено. Друге – підвищення розміру ставок ввізного мита на окремі види металобрухту. Тому ми залишили так, як діє сьогодні, діючу ставку – 5%. І третє – встановлення нульової ставки мита на полівінілхлорид.